Під час патрулювання вулиць дуже часто ми виявляємо осіб, які порушують часові обмеження. Тому сьогодні хотілося б нагадати і закликати кременчужан не порушувати часові обмеження. Комендантська година в Кременчуці починається о 22 і закінчується в 5 ранку. Вулиці міста посилено контролюють кременчуцькі правоохоронці, які не радять ходити вулицями міста під час комендантської години без вагомих причин. Під час патрулювання, якщо ми виявляємо осіб, які порушують комендантську годину, зрозуміло, перевіряємо відповідно документи, а також чому саме дана людина порушує часові обмеження. До осіб, які грубо порушують встановлені норми, відповідно складаються адміністративні матеріали. Тому звертаємося до громадян, окрім того ж і водіїв, які в нічний час рухаються по місту, повинні бути підстави або ж спецталон на рух по місту. Окрім профілактичної роботи нарядів, які в нічний час патрулюють місто, правоохоронці виявляють правопорушників та осіб, які можуть бути причетними до диверсійних груп, кримінальних правопорушень або крадіжок. Різні виклики про порушення тиші, про сімейні конфлікти. У обов'язковому порядку кременчуцькі правоохоронці прибувають на ці виклики. І паралельно, якщо виявлено порушення комендантської години або рухаючись, наряди, які рухаються по місту, виявляють порушників комендантської години, відповідно даних осіб перевіряємо, перевіряємо причини їхнього руху і перебування під час комендантської години на території нашого міста. Нагадаємо, що в темний час доби не забувайте про світломаскувальний режим, а саме зашторені вікна та відключення вуличного освітлення. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.